щоб українська держава була проголошена. В результаті мій дідусь Петро пішов добровольцем в українську повстанську армію. І як лікар його призначили керівником шпиталю. І коли вже почалася боротьба проти совєтської окупаційної влади, він лікував одного з бійців, молодих бійців, поранених української повстанської армії в Криївці коло Золочівського лісу. Але, звичайно, знайшовся зрадник в сусідньому селі Словіта, який здав цих бійців української повстанської армії. Московити, яким потрібно було галочки поставити перед Днем Победи, а це було на початку травня 45-го року, оточили цю Криївку, розстріляли мого діда Петра і розстріляли цього молодого 18-річного бійця на прізвище Зварич. Розстріляні тіла вони вивезли в центр села і зігнали все село, щоб село опізнало, хто вони такі. І ви знаєте, люди знали, тому що носили їсти, але ніхто не признався, ніхто не пішов служити московській окупаційній владі. І вночі патріотичні сім'ї викрали тіла упівців, таємно їх перезахоронили. І уявіть собі, три покоління людей таємно доглядали могилу оцього мого діда і цього молодого бійця УПА. Від покоління до покоління передавали інформацію, щоб могилу прибирали, щоб священник приходив, молився на тій могилі. Моя бабуся і її сестра, вони до останку думали, що може живий їхній брат, може десь на Заході, може в Аргентині чи де інше. І коли вже була проголошена українська держава, до неї прийшли представники до хати, прийшли, подзвонили представники меморіалу Золочівського і сказали: «Ви, пані Марта, а ми знайшли тіло вашого, могилу вашого брата». І уявіть собі, це вже були 90-ті роки минулого століття. Пройшло стільки часу після його загибелі в травні 45-го року. Я просто на колінах стою перед тими українцями, які оберігали це тіло, які його поховали, які доглядали цю могилу. А того зрадника, бо село знало, хто зрадив і хто здав НКВД-стам місце тої Криївки, а того зрадника наші хлопці тоді через місяць знайшли і повісили. Товариство, така історія, це і історія багатьох українських родин. Бо після того моя бабця Марта поїхала на 10 років в Сибір. Моїй мамі було 4 роки, коли їх також забрали на 10 років на лісоповали в Томську область. От скажіть мені, будь ласка, нація наша виховувалася на таких конкретних прикладах. І сьогодні ми низько схиляємо голову перед нашими українськими захисниками. І багато з них там на фронті московсько-української війни, вони переймалися і переймаються тою ідеєю української повстанської армії. Тому ці марші УПА – це наша з вами перемога. Ці марші УПА, а сьогодні є 16-й марш вулицями української столиці, це є зміна стереотипів мислення усіх українців. Я хочу привітати і подякувати усім свободівцям за цю 30-річну роботу. І, власне, наші ідеологічні перемоги – це не тільки те, що це вже державне офіційне свято. Скрізь по Україні сьогодні на дати національно-визвольної боротьби органи місцевої влади за ініціативи фракції «Свободи» піднімають червоно-чорні прапори. Ми маємо близько 350 рішень по всій Україні. Сьогодні поруч з державними прапорами 14 жовтня майорять бандерівські революційні червоно-чорні прапори. Це наша ідеологічна перемога. Наша ідеологічна чого перемога, щоб наші столиці нема московського проспекту, привітаю. А є проспект Бандери, є проспект Шухевича. Що ініціювала, добилася фракція «Свободи» в Київраді. І потім в судах разом ми з вами відвоювали. Слава Україні! Це наші товариші.